Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedlým. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Bez chleba? Bez chleba. Суп без хліба. Полівка без хліба. Суп без хліба. Без цукру. Без цукру. Немає піци. Не є ту піца. У мене немає піци. Не мам піцу. Сіль і цукор. Сол а цукор. Цукор ні, без цукру. Цукор? Цукор. Ні. Ні. Без цукру. Без цукру. Тут немає риби. Немам. Або не су, не є ту риба. Не су ту рибу. Не су ту риби. А, забуду сум ще ту. У мене немає кави. Не мам каву. Каву. Кава. Зараз то пустим, як це туди не да. Кави. Без лимону. Без цитрону. Без риби і без піци. Без риби, а без піци. Піца без сиру. Піца без сира. Без сира. Он без ту не є, хіба сира. Сиро. Ні, є то номінатив. Кава. Каву. Кави. Ту. Тут. Место. Місто. Що? Що? Ваш. Ваш. Я не їм макарони без сиру. Я не їм цестовини без сира. Полівка. Суп. Чи? Чиє? Жена. Дружина. Мажорка. Студент. Студент. Лимону. Цитрона. Тут немає риби. Ту не су риби. То сам забудов на ту ту. З єдну хибову. Також 100% 100% не є.